Бородінська територіальна громада є однією з найбільших в Одеському регіоні. До її складу входять понад 30 населених пунктів. 28 липня, у День української державності, у рамках громадської ініціативи «Aid for Ukraine» громаді передали автомобіль швидкої допомоги. Його наявність допоможе прискорити процес доставки хворих до медустанов сусідніх громад та міста Одеси, впевнені волонтери. На сегодняшний день ситуация такова была, что в случае необходимости приезжала бригада либо из Тарутина, либо из Арциза. И вы понимаете, это время драгоценное, то есть нужно машине доехать сюда и транспортировать больного, скажем так, это время удваивается. И тот факт, что вот теперь здесь будет находиться своя собственная машина скорой помощи, конечно, очень существенно сокращает время доставки больного в случае необходимости в лечебное заведение. У разі потреби автомобіль швидкої допомоги може стати у нагоді і українським прикордонникам. Ми також ісходимо із того, що це близость к границе. Ми знаходимося, по суті діла, недалеко від молдавської границі. І в плані і розвитку трансгранічного туризму, і в тому числі обеспечення нужд наших пограничников. Мы тоже уверены и надеемся, что эта машина поможет в случае необходимости решать проблемы, связанные с охраной их здоровья, со спасением в случае необходимости, с транспортировкой, в том числе и их в лечебные учреждения. Міжнародний проект «Aid for Ukraine» створили в Одесі представники різних професій на початку війни. Головне завдання – допомога військовим та правоохоронцям, які беруть участь у повномасштабній війні з Росією. З початком військової агресії Росії проти України для мене особисто виникло питання того, як я можу долучитися, як я можу допомагати країні. І я зрозумів, що практично все життя, все своє життя, особливо свою професійну діяльність, я присвячував відновленню, відновленню природних екосистем, їх оздоровленню. І я зрозумів, що в цій ситуації для мене особисто та для багатьох з моїх колег ідея роботи, ідея моєї праці для батьківщини, для нашої перемоги, може дійсно бути пов'язана зі збереженням здоров'я, зі збереженням, зі зменшенням ризику смертей під час цієї військової агресії. Один із основних напрямків діяльності волонтерів – доставка в Україну машин швидкої допомоги з італійської Верони. Реанімобіль Бородінської громади вже п'ятий із переданих медустановам та українським захисникам за час війни. Ровно неделю назад, прошлую пятницу, в городе Николаеве мы передавали такой же автомобиль скорой помощи командиру бригады имени рыцарей зимнего похода 28-й механизированной бригады, полковнику Гуляеву. И, к сожалению, в пятницу, когда мы передавали ему автомобиль скорой помощи, мы сделали фотографию, и это оказалось его последней прижизненной фотографией на фоне этого автомобиля скорой помощи, потому что в субботу он был убит в результате ракетного обстрела противником, и погиб он и другие его сослуживцы, к сожалению. «Aid for Ukraine» зосередили свою діяльність на збереженні життя та здоров'я тих, хто вже шостий місяць захищає Україну від російських окупантів. Волонтери організовують курси першої домедичної допомоги, а також передають військовим та правоохоронцям індивідуальні аптечки. Перша складова – ми намагаємося зібрати і залучити кошти для закупівлі необхідних компонентів для цих індивідуальних аптечок і їх сформувати. І третя складова – це надати знання і надати аптечки безпосередньо тим, кому вони потрібні, а саме от нашим захисникам. Передача автомобіля швидкої допомоги Бородінській територіальній громаді збіглася з відкриттям поліцейської станції. У рамках проєкту «Aid for Ukraine» поліцейські також отримали індивідуальні аптечки. З
Це є державна програма, яка підтримана президентом щодо офіцерів громади, для офіцерів або поліції громади. Має кожна громада має мати своїх працівників поліції, які будуть поруч, рядом з головою, поруч з депутатським корпусом, поруч з мешканцями нашої громади, для того, щоб надавати правову допомогу. Протягом найближчих місяців до Одеси прибудуть ще 5 автомобілів швидкої допомоги, призначених для українських захисників. Головне завдання проєкту – підвищення рівня виживання українців та тих, хто ризикує своїм життям, захищаючи нашу країну.